Потрібні люди для масовки. Такими оголошеннями рясніють нині соціальні мережі. Проплачені мітинги знову в моді. Найчастіше люди, які беруть у них участь, не знають ані за що стоять, ані проти кого мітингують. Грошей дають теж небагато – 20-50 гривень, проте охочих, як не дивно, не бракує. СБУ запевняє, знають, хто проплачує такі акції, тоді чому не борються. Наш Олексій Савіцький побував у ролі проплаченого мітингаря. Пропозиції підзаробити в профільних групах у соцмережах. У приватних бесідах дізнаюся деталі. Мітинг – 40 гривень за 2 години. Збір о 7:30 ранку, просять не спізнюватися. Однак пунктуальними виявляються не всі. Тож двоє хлопців-десятників нервуються з приводу нестачі своєї групи мітингувальників. При цьому проти кого або чого виступатимуть, пояснити так і не можуть. Коротше, у нас недостача, в нас була 3, 4, 5... Замість 8-ї ранку мітинг розпочинається майже о 10-й. І замість акції протесту проти підвищення цін на Софійській площі нас приводять під торгово-промислову палату вимагати відставки її керівника. І тут виявляється, що мітингувальників уже чомусь забагато. У нас от проблема, либо повинно уйти чоловік 7, і всім остальним нормально, як і обіцяли, по 40, либо по 25 мусить стояти. Роблю спробу добитися справедливості. Прошу 10 гривень з умовою, що й дуже зараз. Після певних роздумів хлопці погоджуються і одразу запрошують на майбутні заходи. Якщо вдруг що, завтра, я думаю, не буде дуже такої. Завтра теж буде. А завтра де? Поки ще неізвісно. Там тільки на час, один час. Да, там час времени, 25 гривень. Більше з непрофільним заробітком пощастило столичному чиновнику Дмитрові Білоцерківцю. 13 березня під час так званого мітингу «Білих хустинок» йому з товаришем вдалося стати учасниками акції і отримати від свого сотника по 80 гривень. Знайшов, скажімо так, найменше слабо знайомого зі своїми людьми сотника, який у нас по факту було видно, що не знав нікого в лицо, просто, видимо, виступав як ніким субподрядчиком. Більша частина бюджету йде саме посередникам, тисячникам, сотникам і десятникам, пояснюють громадські активісти. Відтак, зі 100 гривень за годину, взятих на одного мітингувальника і замовника, до масовки може дійти менше третини. Тоді, як організатори реакції заробляють сотні тисяч. За 1-2 дні можна до 10 тисяч чоловік, бо ну, це ще до революції, принаймні, організувати в Києві мітинг. Ці люди заробляють десятки тисяч доларів, іноді сотні можна заробити, дивлячись, яка тривалість акції, яка кількість людей, яка такса стоїть. Дорожче, як мінімум кількасот гривень, коштують так звані тітушки. Останні знову засвітилися в роботі. Минулого тижня одного з поплічників, відомого за побиття журналістів Вадима Тітушка, затримали під час нападу на столичний волонтерський центр. А в Одесі так звані спортсмени імітували масові заворушення, перевернувши на камеру автомобіль, який після зйомки самі ж поставили на колеса. В СБУ переконують, за які гроші все це фінансується, знають. Ці канали ми перекриваємо. Наприклад, останній конвертаційний центр, ви знаєте, банки залучені до відмивання грошей. Це оце і є причини і джерела, звідки надходить готівка, в тому числі і для таких інспірованих або проплачених антиукраїнських або суспільно небезпечних заходів. Тим часом нардеп Антон Геращенко боротися з проплаченими мітингами пропонує запровадженням кримінальної відповідальності і для організаторів, і для учасників. Утім, експерти та громадські активісти від таких перспектив не в захваті. Кажуть, аби хоча б встановити і оприлюднити всіх причетних до організації проплачених мітингів, зовсім не обов'язково змінювати закони, кажуть фахівці. Відтак боротися з так званими ляльковиками можна і треба вже зараз. Олексій Савіцький, Микола Засенко, Олексій Сопільняк та Олександр Терновий. Факти ICTV.